Збройні сили України наступають на трьох ділянках фронту, а Міноборони звітують. Ситуація напружена. Що відбувається на передовій, розкажемо просто зараз. Це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. На усіх ділянках фронту ситуація напружена. Епіцентром бойових дій лишається схід держави. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Малєр. За її словами, ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають важкі бої. Далі цитата. На всіх напрямках ворог завдає авіаційні удари та здійснює артилерійські і мінометні обстріли. Втім, ворогу не вдається досягти своїх цілей. Наші оборонці відбивають атаки. На Бахмутському напрямку ворог стягує резерви і намагається утримати займані позиції. Робить спроби атакувати, але не вдається. Зараз наші оборонці ведуть активні бойові дії на декількох ділянках Бахмутського напрямку. На Запорізькому напрямку противник веде оборонні дії. Тривають позиційні бої. Кінець цитати. Тим часом фахівці Інституту вивчення війни зазначають, що минулої доби Сили оборони провели контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту. Українські офіційні особи повідомили, що ЗСУ перейшли від оборони до наступу на Бахмутському напрямку і просунулись на флангах міста на відстань від 200 метрів до майже 2 кілометрів. Сили оборони, вказують аналітики, провели обмежений, але все ж таки значний наступ на заході Запорізької області в ніч на 7 на 8 червня. Російські війська, очевидно, захищались від цієї атаки доктринально обґрунтовано. І за повідомленнями, відновили свої початкові позиції станом на 8 червня. Також повідомляється, що 8 червня українські війська втратили транспортні засоби, надані Заходом. Але важливо, що у цьому звіті зазначають, українські атаки на Західному Запоріжжі не відображають повного обсягу українських можливостей у нинішньому контрнаступі. Я додам, що напередодні міністр оборони Сергій Шойгу разом з окупантами побідоносно відбив спроби ЗСУ контратакувати. Щоправда, лише на словах. Цитата. «Противник був своєвременно обнаружен, нанесен примітивний удар силами артилерії, авіації і противотанковими средствами». Кінець цитати. А ось як коментує російський «все по плану» радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він це називає психологічним тиском на російське населення. Зацитую. Хай вони продовжують коментувати, що вони вже все зупинили. Вчора почалося, а сьогодні вже зупинили. Це буде означати, що вони збільшують кількість панічних настроїв у Росії. Тому що у Росії теж розуміють, так не буває. Величезний обсяг лінії фронту, величезна кількість задіяних засобів і людей. А ви за півдня все зупинили і виграли війну. Так само, як триденна війна в Києві. Добре, що Міноборони це коментує. Це буде викликати додаткові психологічні тиски на російський внутрішній простір. Власне, як би там не брехали у Кремлі, ми своє діло знаємо – підтримувати ЗСУ. Це, до слова, продовжує робити і великий бізнес. Так, медики ЗСУ отримали 30 автомобілів швидкої допомоги на суму близько 18 мільйонів гривень. Усі машини доставлені з Італії, де вартість одного авто складає 10-15 тисяч євро без доставки і ремонтів. При цьому усі автівки проходять обов'язкове ТО, міняються рідини, у разі необхідності виправляються дефекти ходової частини та моторів. Таким чином, бійці отримують транспорт, який точно не стане посеред дороги під обстрілом. Передала машини компанія «Метінвест» в рамках мілітарної ініціативи бізнесмена Рената Ахметова «Сталевий фронт». Загалом «Метінвест» вже закупив і передав ЗСУ майже 100 швидких. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться, ставте вподобайку цьому відео.